Вітаю, мої малята! Сьогодні я запрошую вас до Дракоші та його друзів. Вітаю вас, малята, в місті драконів. В цьому місті всі імена починаються на звук Д. В мене дуже багато друзів, котрі дуже хочуть познайомитися з вами. Тож, перш ніж з ними познайомитися, треба відгадати моє ім'я. А ось і перше завдання. Відгадайте загадку. Буква ця схожа на дім, весело жити у нім. Дерево поруч росте. Звати цю букву. Здогадалися? Вірно. Буква Д, але звук Д. Вірно, це буква Д, а звук Д. Молодці. А тепер прочитайте моє ім'я. Ось ми і познайомилися. Пішли, я познайомлю вас з моїми друзями. А звуть мене, як ви здогадалися і прочитали? Вірно, да-да. Привіт, друже. Я прийшов познайомити тебе з малятами. Дуже приємно. Але моє ім'я треба знайти і прочитати. Залюбки. Подивіться уважно, яких сніжинок більше, те і буде ім'я нашого наступного дракона. Коли усі сніжинки з'являться, прочитайте їх і не знайдіть однакові. Ви здогадалися, як мене звуть? Звісно ж, здогадалися. Як його звуть? Додо. Вірно, його звуть До-до. До побачення. Радий був познайомитись. До побачення, Додо. Додо дуже кудись поспішає. Подивіться, яке чарівне місце тут живе. Тихо, не кажи. Щоб дізнатися моє ім'я, слід прочитати слова. В кожному із слів є зайва буква. З цих зайвих букв складіть моє ім'я. Зупиніть екран, наше заняття. Прочитайте усі слова, знайдіть зайвий звук, який тут не потрібен. І з цих звуків складіть ім'я нашого наступного дракону. Ну що, здогадалися? Так, тебе звуть Дуду. Так, це дракоша Дуду. Вибачте, але мені теж вже час поспішати. До побачення, Дуду. В цьому бузковому домі живе найрозумніший мій друг. Щоб дізнатися його ім'я, треба прочитати речення. Із виділених складів знайдете його ім'я. Тож дивимось уважно. Читаємо. І з цих складів, які виділені, знайдете його ім'я. Тож читаємо. Дракоша. А тепер разом. Дракоша і хто? Добавляємо третю звук. Дід. Дід. Тож перше речення. Дракоша і дід. Молодці.
Друге речення прочитайте самостійно. Молодці. Тепер із виділених складів зберіть слово, і у вас вийде ім'я дракона. Ви правильно знайшли моє ім'я. І його звуть Ді. Молодці. На жаль, я не маю часу з вами пограти. Вибачте, мені треба йти читати книгу, каже Діді. До побачення. Як приклад, але нічого, ми ще прийдемо до тебе в гості. До побачення, Діді. В цьому червоному чарівному будиночку живе. Дізнайтесь, коли виконаєте цікаве завдання. Треба прочитати речення та вставити пропущені звуки. З цих звуків складається його ім'я. І так, ось у нас є 3 речення. Замість крапочок, які є, треба вставити звук. Ось звуки виділені є унизу. Тож читаємо речення і знаходимо, які потрібно вставити сюди звуки. Самостійно читаємо і вписуємо сюди звук. Молодці. Давайте перевіримо. Коло. Який же ми сюди звук ставимо? Т. Давайте спробуємо. Вийде що? Тому. Коло тому. Нема такого слова. Тобто звук Т нам не потрібен. І. Давайте вставимо і сюди. Вийде іому. Що за чудернацьке слово? Теж такого немає. Давайте наступний звук ставимо. Звук. Вірно, Д. Коло дому. Коло дому що? Сад. Тож який ми звук ставили? Звук Д. Молодці. Є. Далі читаємо. У дворі. У дворі хто? Діти. Який останній звук ми чуємо в слові діти? Діти. Так, звук І. Де ж він у нас знаходиться? А ось він. Вірно. Далі читаємо. Наступне. Діти. Діти посадили. Що ж вони запосадили? Який же тут звук треба вставити? Давайте вставимо який? Давайте звук П. Ану, вірно? Ні, не звук П сюди вставляється. Який же ж звук сюди вставити? Посадили. Що зробили? Посадили. Так, ми теж ставимо сюди звук Д. А що ж діти посадили? Квіти. Квіти вони посадили. Який звук ми повинні вставити сюди? Може звук А? Вийде у нас квіта, посадили квіта? Ні, не А. Може У? Квіту? Ні, не У. Тож у нас залишилось 2 звуки. Звук Т і звук И. Квіти. Який останній звук ми чуємо? Вірно, звук І. Молодці. Вставили. Вийшло у нас речення. Діти посадили що? Квіти. Молодці. І як же ж звуть нашого наступного героя? А ось і він. Диди. Привіт, Дада. Як справи? Хто це з тобою прийшов?
Це мої друзі. Ми прийшли з тобою привітатися і пограти з тобою. Залюбки. Давай. У нас з'являються слова. Треба прочитати усі слова. І яке слово зайве, його закреслити чи обвести в кружечок. Як вам зручніше буде? Молодці, давайте разом. Дарина. Дарина. Слово Дарина. Друге читаємо. Знову Дарина. Знову Дарина. Однакові. Наступне слово. Карина. Тут Карина. І яке ж останнє слово? Дарина. Дарина. Тож яке слово зайве? Вірно, зайве слово Карина. Молодці. Далі наступні слова. Читаємо. Також знаходимо зайве і обводимо його в кружечок. Читаємо разом і перевіряємо, чи вірно ви відповіли. Луна. Луна. Далі. Луна. Знову луна. Третє слово. Луна. Теж луна. Може, тут немає зайвого? Давайте перевіримо. І четверте. Лупа. Слово лупа. Яке зайве слово тут буде? Вірно, лупа. Молодці. Далі читаємо. Ну що, ви знайшли зайве слово? А давайте його перевіримо. Перше читаємо. Корона. Корона. Молодці. Друге слово. Ворона. Ворона. Третє. Ворона. Третє слово також ворона. А четверте, може, щось змінилося? Ворона. Теж ворона. Тож яке зайве слово тут є? Вірно, це слово корона. Молодці. Ох, і гарно ми пограли, але вже час повертатися додому. До побачення, любі малята. І я вам теж кажу до побачення, до наступної зустрічі.